Через ремонт тепломереж вже вчетверте за останні 3 місяці чернігівці залишаються без гарячої води. Аби не чекати тижнями, містяни почали скуповувати водонагрівачі. Найдешевший стандартний наразі можна купити від 1800 гривень. А спрос зараз є, так як воду відключили, і люди зараз почали активно цікавитися, встановлювати. Обратить внимание следует при выборе водонагревателя, то есть сколько будет людей пользоваться, от этого зависит объем. То есть там семья из 3-4 человек, вполне достаточно, если там пользоваться только душем, то достаточно 80-литровый. Если там еще ванну принимать, то 100-литровый. Спеціалісти радять купувати бойлери сухим тином, адже у таких водонагрівачів більше срок експлуатації і легше гарантійне обслуговування. Ассортимент тоже у нас большой ассортимент. Можно прийти выбрать на любой вкус и цвет по качеству, там, с сухими тенами, которые дольше служат благодаря тому, что тен защитной колбе не боится накипи, то есть вот этих всех плохого качества воды, вот что бывает. Также проблема зачастую, тени згорают от этого. Не витримала постійного відключення гарячої води і родина Олешко. На минулому тижні вони купили і встановили собі водонагрівач. Про бойлер ми думали давно, звичайно, тому що дуже важко, коли немає гарячої води, але цього року це стало зовсім нестерпно, тому що гарячу воду відключили на 2 тижні, це вже вчетверте за літо. Власне, з 6 останніх місяців 2 у нас не було гарячої води. Це я не рахую навіть дрібних відключень, там по 2-3 дні. І коли ми побачили оголошення про те, що знову відключають ще на 3 тижні, то я була дуже наполеглива і прохала чоловіка таки це почати і зробити. За словами жінки, на покупку бойлера її родина витратила близько 5 тисяч гривень. Зекономили на встановленні, бо усі роботи виконував чоловік. Важко тому, що морально навіть важко починати ремонт і громити свій санвузол. Переваги очевидні. Переваги в тому, що я сьогодні прямо маю гарячу воду, тоді як наша міська влада оголосила, що гарячої води у нас не буде до 12 жовтня. Монтаж водонагрівачів у місті коштує від 400 гривень в залежності від складності робіт. Ще близько стільки ж потрібно викласти на комплектуючі. Але купуючи нову техніку, потрібно пам'ятати і про те, чи витримає навантаження ваша електрична проводка.